Saygılı Ukrayna Cumhurbaşkanı, Başbakanımız, saygılı Ukrayna Parlamentu Başkanı, Пане президенте України, прем'єр-міністр, голово Верховної Ради, високопоставлені інші гості, учасники Кримської платформи. Сердечно дякую вам за участь у цій платформі з пошуку шляхів мирної деокупації Криму і відновлення територіальної цілісності нашої країни. Дякую вам також від імені моїх співвітчизників у Криму, для яких цей форум є променем якоїсь надії на швидке звільнення від окупації. У зв'язку з регламентом, очевидно, я не встигну сказати цього високому форумі все, що я б хотів. Тому я попросив секретаріат роздрукувати і роздати текст мого виступу нашим гостям. І як тільки відведений на мій виступ час закінчиться, я перестану говорити. Я є одним із представників корінного народу Криму, народу, який в цій війні Росії проти України, точніше нападу, найбільше постраждав. Ті, що вижили після депортації і геноциду 44-го року, про який співала наша Джамала під час відкриття цього форуму, більш як півстоліття вели боротьбу за свої демократичні права та право на повернення на батьківщину, що стало можливим лише в останні перебудовні роки радянської влади і особливо після розпаду СРСР і проголошення незалежності України. І ось цей народ знову опинився під владою окупаційного режиму, який за багатьма параметрами навіть гірше радянського, і знову під тиском окупантів змушений покидати свою батьківщину. За минулі 7.5 років їм вдалося вижити з Криму близько 30 тисяч кримських татар, а завезли до Криму за різними оцінками від 6 тисяч до 1,5 мільйона російських громадян. У ті тривожні дні кінця лютого 14-го року, коли вже над нашими головами прилітали російські військові гвинтокрили, а дорогами з різних сторін пересувалися колони російських танків і бронетранспортерів, якось ще не вірилося, що це окупація. Адже ми, згідно з Будапештським меморандумом 96-го року, відмовилися від радянської зброї під гарантії ядерних країн, у тому числі Росії, про нашу безпеку і територіальну цілісність. Адже ми підписали з Росією договір про взаємовідносини, де чітко наголошується, що між нашими країнами немає ніяких територіальних суперечок і претензій. Адже є заключний акт Гельсінських угод, статут ООН, де говориться про недоторканність державних кордонів. Ми були впевнені, що світова спільнота, в першу чергу ядерні країни, підписанти Будапештського меморандуму, вжиють найрішучіших заходів для приборкання агресора. Але цього не сталося. Ми, звичайно, вдячні світовій спільноті за прийняття резолюцій на Генеральній асамблеї ООН та міжнародних організацій з вимогою припинити окупацію Криму. Вдячні за ті санкції, які наклали на країну-агресора.
Але всього цього для звільнення Криму від окупації виявилося недостатньо. ООН виявилася неспроможною і не буде спроможною запобігати і припинити агресію, захоплення чужих територій та міжнародний бандитизм до тих пір, поки агресор буде мати право вето в Раді безпеки найважливішій структурі ООН. Росія відкрито заявляє, що не виконуватиме резолюції і рішення міжнародних структур. А багато державних діячів Росії і масова російська пропаганда не втомлюються повторювати, що Росія досить сильна держава, яка здатна знищити увесь світ. А тому ніхто не зможе нав'язати їй якесь рішення. 4 місяці тому президент Франції Еммануель Макрон CBS каналына вердіги демечті деді ки... У своєму виступі американському каналі CBC висловився з приводу того, що вторгнення Росії в Україну стало наслідком необґрунтованої колективної довіри західних країн Росії, і що зараз у взаємних з цією країною світ визначити чіткі червоні лінії. Для нас це досить обнадійливі слова, оскільки явно мається на увазі, що зрештою західні країни, світова спільнота вживе якихось заходів, щоб перешкодити агресивній політиці Росії. І тут для нас є дуже важливим питання, де ж ця червона лінія проходить і скільки до неї залишилося. Поділ і, по суті, окупація частини території Молдови, захоплення значних територій Грузії, окупація частини території України, вбивства своїм військами або своїми маріонетками, тисячі людей у Сирії, мільйони біженців, що заповнили багато країн світу, бандитські кібератаки з метою впливу на вибори в інших країнах, вбивства власних громадян з іншими поглядами, із застосуванням забороненої у світі хімічної зброї та багато іншого. Хіба не свідчить про те, що Росія давно вже перейшла всі можливі лінії? Звісно, ми розуміємо, що кожна країна передусім керується своїми національними інтересами. Але хіба не в інтересах кожної країни жити у світі, де діє право, а не сила? Де порушники цього принципу неодмінно повинні бути покарані? Цілком зрозуміло, що кожна країна обов'язково повинна захищати свою територію від посягань інших країн. Але хіба не зрозуміло, якщо залишиться безкарним захоплення території однієї країни, то жодна країна не зможе відчути себе в цілковитій безпеці? І у кримських татар така приказка. Царство шакалів триває до тих пір, поки не прокинуться і не піднімуться на ноги леви. Ми дуже сподіваємося, що світова спільнота все ж дуже скоро підійметься на ноги, щоб на нашій землі тріумфало право, а не груба сила. Саме цим і ті присвячена наша кримська платформа і декларація, яка буде тут підписана. Ще раз дякую представникам усіх країн, які у цей складний кризовий час, не дивлячись на шантаж і погрози з боку Росії, не дивлячись на пандемію, все ж приїхали, знайшли час і можливість приїхати на цей саміт. Дякую.